На Різдво Христове служби з протидії домашньому насильству працюватимуть у звичному режимі. Бо, на жаль, підігріті алкоголем чоловіки нерідко саме на свята піднімають руку на свої родини. Але терпіти побої та образи не треба, бо попри війну і святкові дні є люди, що будь-якої миті готові прийти на допомогу постраждалим від домашнього насильства. Четвертий рік поспіль в Україні діє так звана Поліна – поліція проти насильства. Тож, якщо у домі гучно і чатує небезпека, викликайте 102. І тоді вже, відповідно, оператор приймає виклик і реагують на це працівники поліції. Насамперед, коли приїжджають працівники поліції, вони вияснюють, що саме відбулося, яка подія. Визначають, хто кривдний, хто постраждала особа. За наявності дітей так само забирають їх з даного конфлікту, документують дане правопорушення, проводять форму оцінки ризиків, за необхідності вносять термінові заборонені приписи. Якщо є якісь певні підстави, вони тоді затримують кривдника згідно чинного законодавства. Лілія Борисова – психолог мобільної бригади. Ця структура почала свою роботу навесні 2022 року. І саме її співробітники беруть під контроль ті сім'ї, де попередньо виникали бійки і скандали. Ми вже зв'язуємося з жінками, спілкуємося, роз'яснюємо її права, роз'яснюємо ситуацію, надаємо психологічну консультацію, можливо, якісь по соціальних питаннях, якщо є потреба проконсультувати. При потребі перенаправлення в безоплатну правову допомогу. Якщо в сім'ї підтверджено складні життєві обставини, сім'я береться під соціальний супровід. Тобто ми стараємося, щоб це була така комплексна робота. Почати нове життя без насильства можливо. Головне, кажуть фахівці, не боятися розірвати це, здавалося б, замкнене коло. Юлія Князюк вже 5 років працює в ГО «Дом 4824» і зізнається, більшість постраждалих від насильства жінок залякані, розгублені і зневірені в своєму шансі на життя без болю. Наприклад, жінка, син, який алкозалежний, так, і він забирав пенсію у жінки, він, на жаль, чинив фізичне насилля щодо жінки, і вона перенаправлена в кризову кімнату і подалі в геріатричний пансіонат, тому що дім був не пристосований до проживання і засобів на існування жінка практично не мала, в зв'язку з тим, що потерпала від насилля з боку сина. Найголовніше, кажуть фахівці, не замовчувати проблему насильства. Життя занадто коротке, аби витрачати його на побої, образи і замальовування синців. Тим паче, захист є. 173 значком 2 – це вчинення домашнього насильства, 545 адміністративних протоколів і винесено 308 терміново заборонених приписів відносно кривдника. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.